Журналістка Алла Самойленко кілька разів зверталася до теми шахрайства у своїх матеріалах. Тому, коли на телефон сама отримала повідомлення з проханням зателефонувати через блокування банківської картки, вирішила перевірити, звідки смс надійшло. Коли я телефонувала на перший номер, назвався чоловік Олексієм, я спитала, а хто ви? Кого ви представляєте, яку установу, він сказав, як кол-центр. Яку саме картку мені мають заблокувати? Він кинув слухавку. Я зателефонувала на інший номер телефона, і той самий Олексій, той самий кол-центр, що практично неможливо, якщо це кол-центр, почувши мене, дуже негарно висловився. Більше жодних дзвінків і повідомлень жінка не отримувала, але вона все ж таки зателефонувала до поліції та отримала офіційну відповідь. Мене перепитали, чи я не давала якісь дані, чи я не перераховувала якісь кошти. Я сказала, що ні. Зареєстрували моє звернення, а через два тижні, здається, прийшла мені письмова відповідь, що у діях цих осіб кримінального порушення не вбачається. За словами адвоката Андрія Місяця, чи є склад злочину у подібних вчинках, чи немає, вправі говорити тільки суд. У випадку хмельничанки адвокат каже, потрібно говорити про ознаки злочину. Якщо особа має намір заволодіти чужим майном чи чужими коштами внаслідок обману чи зловживання довірою, то це є ознаки злочину, так званого шахрайства. І в кожній конкретній ситуації необхідно дивитися і аналізувати, чи є ознаки саме злочину. Для того, щоб, якщо ми говоримо про шахрайство, злочин був закінчений чи завершений, то необхідно, щоб людина вже цими коштами заволоділа. А все інше, там, дзвінки, чи повідомити номер картки, це не що інше, як ще стадія, чи готування, чи замаху на злочин, поки цей злочин не завершено. До Хмельницького відділу поліції та його територіальних підрозділів у 2018 році звернулося 972 особи, які стали жертвами шахрайств. За період січень-лютий цього року таких звернень 146. До Хмельницького міського відділу звернулася місцева жителька, яка на днях отримала смс-ку з таким текстом, що вона стала переможницею конкурсу та виграла автомобіль. Але для того, щоб отримати свій приз, їй необхідно перерахувати грошові кошти. І так місцева жителька розпрощалася з 12 тисячами гривень. Якщо особа має банківську картку, вона повинна розуміти, що повинна сама захищати свої кошти і не реагувати миттєво на отримані смс-повідомлення. Особливо з невідомих номерів. Перше, що вона повинна зрозуміти, вона не повинна нічого сказати, окрім номеру карти, який складається з 16 цифр. Це та інформація, яка є достатньою для того, щоб здійснити будь-який платіж. Вся інша інформація, вона є конфіденційною. Якщо в людини є підозри, що смс чи телефонний дзвінок, за яким запитують її дані картки і за яким пропонують зробити певну операцію, є підозрілим, вона повинна зробити дзвінок до фінустанови і повідомити про свою підозру у шахрайстві. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.